Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася на 5-му кілометрі автодороги Золотоноша-Черкаси-Сміла-Умань. 65-річний водій Таврії не надав перевагу русі, здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ і загинув на місці аварії. Як повідомили у прес-службі Національної поліції Черкаської області, з травмами різного ступеня важкості госпіталізували 55-річного водія ВАЗу та двох пасажирів, 9-річну дитину та 43-річну жінку. Слідчі у справах ДТП розслідують кримінальне провадження.